Всіх вас на цьому місці. Ми вітаємо всіх гостей, які в цей день навідали нашу церкву. Вітаємо вас. Також вітаємо всіх, хто з нами сьогодні є онлайн. Господь благословив і допоміг нам до цього часу. І ми читаємо в 147-му псалмі такі слова: «Хваліть Господа, добрий, бо Він. Виспівуйте нашому Богові, приємний, бо Він, Йому подобає хвала». Він той, кому належить вся слава. Він той, кому належить хвала, кому належить поклоніння. Брати і сестри, хто в залі, ви готові хвалити Господа? Амінь. Хористи, ви готові? А хто на балконі, ви готові Господа хвалити? Готові. Бачу, що готові. Брати і сестри, Господь нам дарує прекрасну можливість. Бог дав нам здоров'я. Бог дав мир нашому краї. Ми маємо з подостатком всього. І ми прийшли в дім Божий. Давайте прославимо Його. Давайте возвеличимо Його. Давайте кожен із нас скажемо в серці своєму: ось я, Господи, ось я прийшов перед Твоє лице, прийшов, щоб схилитись, прийшов, щоб вклонитись. Прийшов, щоб сказати: Господь, Ти мій Бог, Ти моя надія. Які б обставини не були в нашому житті, май надію на Бога. Будемо співати. Yeah.
Ісусе. Це ранковий час. Ми зібрані тут для того, щоб віддати тобі всю шану і хвалу, Господь. Ти є, Господи, наше спасіння. Ти дав нам спасіння, Господь. Ти є та скала, на якій ми будуємо наше життя, Господь. Алілуя тобі, Ісусе. Ти наше натхнення, Господь. Ти прийшов з небес на землю, Господи, і дав себе в жертву за наші гріхи. Слава тобі, Ісусе. Ось ми тут, Господи, схиляємо наші серця, Господи. В славі для Тебе, Господи, в славослів'ї, Господи, серед якого Ти пробуваєш, Ісусе. Алілуя Тобі, Господь. Хвала Тобі, Господь, хвала Тобі, Ісусе. Алілуя Тобі, Боже. Ти достойний слави, Ти достойний хвали, Ісусе. Благословене Твоє ім'я, Ісусе. Алілуя Тобі. Сонце сяє.
сидить, сила і слава навіки йому. Анцю хвала, що був і що є, скоро ряде. Хвала, Анцю навік на троні сидить, сила і слава навіки йому. Анцю хвала, що був і що є. Алілуя, алілуя, Господь, Ти великий, Ти Бог достойний слави, Ти достойний хвали, Господь, достойний величі, Ісус. І в цей ранок ми прийшли перед Твоє лице, Господи, ми прийшли, щоб поклонитись, ми прийшли, щоб схилитись, ми прийшли, щоб прославити Твоє святе ім'я. Ти наш Бог, Ти наш Цар, Боже, Ти є наше спасіння, Ти є наша радість, в Тобі є наша майбутність, Боже. І бажання нашого серця, Ісусе, Господи, бажання нашого серця бачити Тебе. Боже, щоб ми не тільки співали «Бачу я Ісуса», щоб ми не тільки говорили про це, але бажання нашого серця завжди бачити Тебе у нашому житті. Боже, коли ми в церкві, коли ми на роботі, коли вдома, у наших сім'ях, у наших домівках, у наших рідних, Боже, бачити Тебе, Господь, всякого часу. Коли приходять трудності, бачити Тебе, Господь. Коли в житті все добре, бачити Тебе, Господь. Коли на душі радісно, Тебе бачити. І коли порой, можливо, руки опускаються, бачити Тебе. Тому що коли ми дивимося на Тебе, на начальника і виконавця нашої віри, Господь, наша віра зміцняється, Господь. Тоді приходить, Боже, приходить зцілення в наше життя. Приходить мир Твій, Господній. Боже, вийди, провадь, наповняй нас. Наповни Духом Святим нас, Господь. Наповни до розливу. Наповни нас так, Господь, щоб люди, які оточують нас, вони бачили те, що ми Твої діти, що ми Твій народ, що ми є Твоя церква. Господь, благослови. Я прошу, Боже, благослови це служіння. Благослови моїх братів і сестер, які цього ранку переступили поріг Твого дому. Боже, благослови. Наповни нас. Наповни Святим Духом. Говори до нас, Господь. Говори через ці проповіді. Я прошу, благослови моїх братів, служителів, які будуть звіщати Слово сьогодні. Помаж їх Святим Духом. Візьми їхні уста в свій уділ і говори до кожного із нас. Боже, я прошу, благослови наш хор. Благослови, помаж його Святим Духом в цьому служінні. Господь, використай. Використай для слави своєї. Благослови кожного, хто буде брати участь в цьому служінні. Боже, благослови. Ісусе, шукаємо Тебе. Нуждаємося в Тобі. Стукаємо в небо. А Писання каже, що кожен, хто стукає, тому відчинять. Кожен, хто шукає, той знайде. Боже, дай завжди пробувати у Твоїй присутності. Як добре нам бути біля Твоїх ніг. Слава Тобі. Алілюя. Хвала Тобі, поклоніння. Амінь. Брати і сестри, Господь навідує нас на цьому місці. Давайте ми повернемося один до другого і привітаємо. Скажіть один одному, мир тобі, Господь, з тобою.
Скажемо ще раз слава нашому Господу. Praise the Lord. Сьогодні хочу сказати проповідь на тему, що таке справжня жертва. Today I want to preach on a subject, what is a real sacrifice. Давно мені лежить на серці сказати слово, сказати проповідь на цю тему. It's been on my heart for a while now to speak on this subject. В основу своєї проповіді я хочу взяти місце Слова Божого, книга Буття, 22 розділ, з 1 по 3 вірш. As a foundation for my sermon, I will take a scripture out of the book of Genesis, 22nd chapter, verse 1 through 3. І сталося після цих випадків, що Бог випробовував Авраама. І сказав він до нього: Аврааме, а той відказав: ось я. Sometime later God tested Abraham. He said to him, Abraham, here I am, he replied. І промовив Господь: візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісаака, та й піди собі до краю Морія, і принеси там його в жертву цілопалення на одній із тих гір, що про неї скажу тобі. Then God said, take your son, your only son, whom you love, Isaac, and go to the region of Moriah. Sacrifice him there as a burnt offering on a mountain I will show you. І встав Авраам рано вранці, і свого осла осідлав, і взяв із собою двох слуг та Ісаака, сина свого, і для цілопалення дров нарубав. І встав, і пішов він до місця, що про нього сказав йому Бог. Early the next morning, Abraham got up and loaded his donkey. He took him two of his servants with his son Isaac. When he had cut enough wood for a burnt offering, he set out for the place God had told him about. Я не буду читати продовження цієї історії, ви її знаєте. We're not going to read further, you know this story. І це самий потрясаючий приклад жертовності після жертовності самого Бога Отця. This is the deepest example of sacrifice next to the sacrifice of our Lord Jesus. Справжня жертва, говорячи просто, це віддача чогось дорогого і цінного нам. A true sacrifice, it means that we have to surrender, give up something that is so dear and precious to us. А що може для нас бути дорожче від наших дітей? What could be more valuable, more precious to us than our children? Але не кожен готовий на таку жертву. But not everybody is prepared to do such sacrifice. В християнських сім'ях з раннього дитинства нас вчать уступати іншим. In Christian families, from our early youth, we are taught how to treat, respect others. Не бути егоїстами. Do not be selfish. Цінність жертви і жертовності, the value of the sacrifice or the sacrificial offering, вона безумовна для людей і входить в арсенал цінностей загальнолюдських. It falls in line of our personal treasures, personal values. Тому виховуючи нас, батьки, вони намагаються виховати нас хорошими людьми, а отже жертовними. So when our parents bring us up, they try to make us a good people, but not always sacrificial. Прийшовши в церкву, ще не віруючими або шукаючими, when coming to church, not being Christian yet, but looking, чоловік зустрічається із жертвою і жертовністю. A person is faced with sacrifices and being sacrificial. Яка зобов'язує, від якої не можна так просто відмахнутися. That binds a person and person cannot get loosened freely out of it. Тому що за нею життя. Because past it is life. Тут він зустрічає Ісуса Христа, який приніс себе в жертву за людей. And here he is faced with Jesus, whom sacrificed himself for the people. Щоб це життя правильно склалось. So that lives of people would fall into the correct position. І якщо ми стали християнами, and when we became Christians, believers, то ми достатньо серйозно віднеслися до цього факту. Then we have taken seriously the fact of, і в дійсності оцінили цю жертву. And in reality
judged or valued the sacrifice. І питання тепер до нас, які ми, який я, яка моя жертва? And the question is for you and me, what is my sacrifice? Яка моя жертва за прикладом мого Господа? What is my sacrifice compared to sacrifice of my Lord? І не тому, що він зобов'язує чи постановив. And it's not because he is obligating us or made a law of it. А тому, що я і він тепер стали одно. But because you and I and him became one. Нас поєднала його кров і його дух. And we are united by his blood and his spirit. Жертовність, прояв безкорисної любові до інших. Sacrifice without any looking for some kind of gain out of love from somebody else. Вона часто пов'язана з тим, що я роблю не те, що хочу. It's always intertwined with something that you do that you don't really want to do. Вона дається через зусилля, біль, страждання, втрати. It is given through putting some work to it, through sacrifice, through pain, through loss. Якоїсь позбавлення якихось благ для самого себе. Or being left out of the good things that you could enjoy. Вона повинна бути з радістю. But it should be with joy. З готовністю віддати все зразу до кінця без сожаління. We should be ready to give up, surrender everything without any doubt. Ближче пізнаючи Христа. Getting to know Christ closer. І дивлячись на приклад Авраама. And looking at the example of Abraham. Ми визнаємо, що ми ще так далекі до цієї вершини покірності Богу. We find ourselves that we're so far away from being a perfect in obedience to God. Але ось я помічаю. But I noticed що те, що мені було важко ще вчора, that what was difficult for me to do yesterday, вже значно простіше сьогодні. It is much simpler to do today. А це значить, що з Господом я вже пройшов цей шлях. And it means that I've already walked the path with God. З ним я вже щось навчився. That I have learned something from him. З ним я вже зміг досягнути цієї маленької перемоги над своїм старим чоловіком з його егоїзмом і самоправедністю. With him I have been able to accomplish some victories over my selfishness. Правдива жертовність, вона не думає бухгалтерськими категоріями. The true sacrificial state of human being does not think like people out in this world think. Вона не раціональна. It's not rational. Вона не підраховує витрати і збитки. It doesn't count losses and gains. І вона постійна. And it remains forever. В неї немає перерви. It doesn't take any breaks. Вона не зменшується, навпаки, з часом вона тільки збільшується. It never decreases, it always on the increase. В нашій егоїстичній природі більш властиво просити, брати, ніж давати. To our selfish nature it is more to gain and to take than to give. Тому жертовності потрібно вчитися. So to be able to be sacrificial or offer sacrifices we need to learn. Потрібно вчити смиряти себе. We need to learn how to humble ourselves. І практикуватись в віддачі. And practice in giving. І потрібно проявляти ініціативу. And we should show initiative. А не чекати, щоб нас хтось штовхав до цього, щоб нас переконували. And don't wait that somebody would push us into it or reconvince us. Жертовність – це стан душі, це стан серця. The sacrificial state of a soul is a state of your heart. Це те, що є всередині нас. It is what on the inside of you. Як і сказано, жертва Богу – дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним, ти не погордуєш, Боже. As it is written, you will delight in the sacrifices of righteousness and you will delight in a contrite heart. Що ж ми маємо в Новому Завіті приносити Богу в жертву? What do we have to offer as a sacrifice being in the new covenant? З приходом Христа після його заступницької смерті. With the coming of Jesus, of his substitutional death. Після того, як він став жертвою, приніс себе в жертву за гріхи людей. As when he became a sacrifice, bringing himself as an offering for the people. Оце ритуальне жертвоприношення, воно вже втратило свою силу і необхідність. This ritual of sacrifices has already lost its power.
Але не дивлячись на це, існують новозавітні жертви. But not looking on that, there are new covenant sacrifices. Це перше всього жертва хвали, просто уст наших. In the beginning of it, the first is the praise of our lips. Це жертва спільноти. It is the sacrifice of unity. А яка наша жертва хвали? What is our praise of sacrifice? Чи не скупі ми на прославлення Бога? Are we so like are we not e we're so hard not to give praise to God? Коли ми молимо, чи не більше ми просимо, просимо, просимо? And when we always pray, don't we ask more all the time? І тільки маленьку частину для вдячності, для хвали, для поклоніння. And only leave off a little bit of time to thank and to give praise to God. Наші зібрання, наші спільність — це також жертва хвали, жертва подяки. Our services, gatherings that we hold here, this is also a sacrifice of unity and sacrifice of thanksgiving. Ми приходимо сюди перш за все, щоб поклонитися Богу. First of all, we come here to worship the Lord. Тому в американських церквах зібрання називається worship, поклоніння. That's why in American churches the gathering like this is called the worship time. І взагалі вся наша новозавітня жертва — це жертва хвали, жертва вдячності. And if you would take the whole new covenant sacrifice is the sacrifice of worship and sacrifice of thanksgiving. Це мирна жертва. This is a peaceful offering. А як ми цінимо цим? How do we value this? Ми маємо три основних зібрання в церкві. We have three main services in a church. Два в неділю і одне в середу. Two services on a Sunday and one on a Wednesday. Це все церковні зібрання. And these are the church services. І це повинно бути святим для нас. This should be holy for us. Ну, ще що стосується ранкового, то слава Богу, люди стараються максимально навідувати. And what it concerning the morning service, people are trying to, you know, utilize it and maximum come here. Але вже на вечірньому вже менше половини людей. But come to the evening service, less than half people. Ми нехтуємо наче цим. We don't value it. Це не значить, що ми не могли цього зробити. It doesn't mean that we don't have ability to do it. Ми забуваємо, що неділя — це не наш день, це день Господній. We forget that Sunday does not belong to us. This is the day of the Lord. Тому ми повинні його посвятити для Господа. That's why we should offer it to the Lord. Ми маємо 6 день для себе. We have 6 days for ourselves. То невже це така велика жертва, невже це так непосильно прийти і ввечері на зібрання привести дітей сюди? Is it that much of a sacrifice to come in the evening service and bring your children here? Наша спільність — це жертва. Our unity is an offering. Друге — це наші дари, наші таланти. The second is our gifts and our talents. І природні, і даровані духовно. Natural gifts and those of the spirit. І ці дари, таланти, вони повинні бути посвячені на служіння Богу. And these talents, they should be dedicated for the ministry of God. Бог дав нам таланти, щоб ми їх вживали. God has given us these talents so we would use them. Але як багато людей, вони не використовують цей талант. But so many people, they don't use them. Вони його заховали в хустинку, вони його закопали. They hid it away. Вони не думають про те, що прийде час, Бог строго спитає. The time will come and God will ask for it. Таланти повинні були віддані Богу. All the talents should be offered to the Lord. Щоб їх приумножувати. So they could be multiplied. Третє — це наш час. Third is our time. Це одна із важливих жертв. This is the most valuable or serious offering. Багато людей з легкістю віддають час для позаурочної роботи, overtime. So many people easily give up their time to work overtime at work. Для дозвілля, для відпочинку. Or to rest. Для телевізора, для пустих балачок. Or television, or empty talks. Для застолля. Or just sit at the table gatherings. Але так наче завжди не вистачає часу для Бога, для богослуження, для молитви. But there is always not enough time to worship God and pray. Час наш повинен належати Богу. Our time must belong to the Lord.
Четверте – це наші фінанси. Number four is our finances. Тобто наші добровільні пожертвування, наші десятини. Our goodwill offerings, our offerings to the Lord. Без фінансів не може бути роботи на ниві Божій, роботи в церкві. Without finances, the work of God in the church cannot proceed. Діло Боже нуждається в цьому. The work of God depends on it. Богу не потрібні наші долари, навіть наше золото. God does not require of us our dollars or our gold. Але даючи на діло Боже, ми благословляємо тим Бога. But giving for the works of God, we bless the Lord with it. А для людей в церкві це буває найтяжче. And for people who attend church, it's the most difficult thing. Але апостол Павло, коли ми читаємо послання, він так високо цінить це служіння. But apostle Paul, he values it so highly. Він так говорить переконливо, він так говорить, дійсно ставиться на високу, на високий рівень служіння. He's convincing us that this is the highest point of our ministry. Це наша жертва. It is our sacrifice. І п'яте, ми повинні віддати в жертву самих себе. We need to offer ourselves as a living sacrifice. Віддати наші тіла. We must offer our bodies. Віддати повністю дух, душу і тіло. We must surrender our spirit, soul and our body. Тобто наше життя посвятити Богу. Dedicate our life to the Lord. Нам дане життя Богом, воно не наше, воно Богом дароване. Our life is given to us by God. It's not ours. It's a gift of God. І тільки йому воно належить. And only to him it belongs. І тому воно повинно бути згідно з Євангелією. And therefore it must be with accordance to the gospel. У світлі цього наша душа, дух і тіло, вони повинні бути чистими і святими. In the light of gospel, our spirit and our soul must be clean and holy. Як говорить апостол Павло в листі до Римлян 12 розділі. And Paul writes in chapter 12 to Romans. Тож благаю вас, браття, милосердям Божим, повіддавайте ваші тіла в жертву живу, святу, приємну Богові, як духовне служіння ваше. Therefore, I urge you, brothers and sisters, in the view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. Іноді ми готові віддати Богу і нашу душу, і наш дух, але тіло лишити собі. Often we are ready to surrender our spirit and our soul to the Lord, but leave our bodies for ourselves. Але Бог хоче нас цілком, і дух, і душу, і тіло. But God desires us as a whole, our spirit, our soul, and our body. Це повинна бути жертва цілопалення. This must be a burnt offering. Якщо ми віддаємо себе, when we offer ourselves, то нам не важко віддати все інше. That it's not difficult for us to surrender everything else. Віддати жертву хвали, віддати наш час, віддати наші фінанси. To offer the praise of our lips, to offer our time, and to offer our finances. Тому що ми належимо Господу і все для Нього. Because we belong to the Lord and everything belongs to Him. То в Синайському законодавстві, яке було передане через Мойсея народу ізраїльському, in a law that was given on Mount Sinai to the Moses for the people of Israel, був визначений закон про жертву. There was a law of sacrifice. Якщо це була кровна жертва, тобто жертва тварин, when it was a blood sacrifice, it was a blood of animals, то вона повинна бути без вади. That it should be without blemish. Не допускалося приносити в жертву хворе, пошкоджене. It was not acceptable to bring a sacrifice that something was sick or lame. Тобто в жертву приносилося саме краще. It was offered as a sacrifice only the best. В книзі пророка Малахії Бог жаліється на свій народ. In the book of Malachi, God is concerning to the people of Israel. Що вони приносять жертву для нього сліпе, криве, хворе. That they are bringing to the sacrifice broken and the ill stuff. І тим самим засмучують, навіть ображають його. And by this they sadden the heart of God. Сьогодні хотів би ще коротко поговорити про жертву з точки зору практичного християнства. I want to talk today about the sacrifice of the Christian people. А також в контексті нашого духовного життя і служіння. In the context of our spiritual life and ministry. Я хотів би, щоб ми перш за все вияснили з вами, I want us to determine, що
що є жертвою, what is the sacrifice, що не є жертвою, what is not a sacrifice, а що таке жертва з вадою. And what is the sacrifice that is lame? Перш за все, ми повинні пам'ятати знову і знову, що християнство – це жертва. We need to understand once again that being Christian is a sacrifice. Без жертви немає християнства. Without sacrifice, there is no Christianity. Ото що не є жертвою. Let's talk about what is not a sacrifice. Як ми вже говорили, що жертва – це віддача. As we already talked about that to sacrifice, it is to give something. Так ось, коли ми віддаємо непотрібні речі, те, що нам не потрібно. So when we offer things that we are not in a necessity of, that we don't need. Ви знаєте, що в нас часто збирається вдома дуже багато різних речей, і так їх нагромаджується, що вже не маємо місця навіть їх діти. We know that throughout lifetime we accumulate many things, and so much it clutters stuff that we just don't have place to fit anymore. І дивіться, хороші речі і викинути то шкода. And you look at it, good things, and it's difficult to throw away. І ми добре робимо. And it's a good thing that we do. Якщо ми робимо ревізію, if we revise things, go through stuff. Якщо ми беремо коробку і відкладаємо, складаємо і відвозимо на гуманітарку, на місію в Україну, в Мексику чи в магазини мережі Goodwill і тому подібне. And when we box it up and send it into those who are less fortunate. Я кажу, добре діло. It's a good thing. Але це не жертва. It's not a sacrifice. Це прагматичне позбавлення зайвих речей. It's a practical cleaning up of your things. Робіть це. Do it. Це першу чергу вам треба. You need this. І добре діло зробити. And you'll do a good deed. Також не буде жертвою, коли ми віддаємо на діло Боже якісь непригідні речі. And it's not a sacrifice when we give to the Lord things that are not no good anymore. Які дуже-дуже в поганому стані. They are in a very bad condition. Це не жертва, це насмішка. It's not a sacrifice, it's a mockery. Але ось, ви знаєте, коли ми віддаємо цінне, but when we give something valuable, те, що для нас потрібно, те, що для нас ще дороге, that is dear to us, that we need it still, або ми витрачаємо гроші на це, наші кровні, or we use our finances that we earned with blood, то це є дійсна жертва, then that counts as a sacrifice. І Бог також хоче, це є третє, Бог також хоче, щоб ми давали з радістю. And the third is God desires for us to give with joy. Добробажано. With a good will. Не тому, що хтось нас переконує, під якимось впливом ми це робимо. Not because somebody is convincing us or we are influenced. Мені подобається тут закарпатська діаспора. I like people from Закарпаття. Вони такі дружні. They're so united. Я знаю, вони збираються кілька разів на рік. They're friendly, they get gathering up a few times a year. Один наш брат координує це. One of our brothers is a coordinator. Навіть з різних церков. Even from different churches. І ось вони говорять про те, що там треба допомогти, там треба допомогти, там є нужда, там є нужда. And they talk about that there are needs in certain areas. Кажуть, браття, давайте, по $200, по $300. And they say, brothers, let's put in $200, $300. Роблять. And they do it. Але дехто це може робити, ну а де дінешся, якось неудобно. But some people could do it. I'm a part of this community. I feel bad about it. I'm just going to give it so I wouldn't feel so bad. Це жертва. It's a sacrifice. Але все ж таки це жертва з вадою. But this is a sacrifice that is lame. Бо хоче, щоб ми це добровільно робили, щиро, від серця, не відриваючи, наче від свого серця. God desires for us to do it of a free will, with joy, not just ripping something out of our heart with pain. Також не буде повною жертвою, коли ми жертвуємо або допомагаємо тільки своїм кревним рідним. The sacrifice will not be sufficient when we only help those who are blood relatives. Своїм дітям, батькам, our children, our parents, братам,
and brothers. Це святе діло. It's a holy deed. Це важливо, це необхідно. It's important and necessary. Ну як не допомагати дітям? How could you not help your child? Слово Боже говорить, хто ж про своїх, особливо про домашніх не дбає, то гірше невірного. The word of God says those who do not take care of their own, they are worse than unbelievers. Але хіба невіруючі те саме не роблять? But don't they unchristian do the same thing? Це є добре, але коли ми це робимо, it's a good thing, but when we do it, то я роблю це як для себе. Then I do this as I'm doing it for myself. Допомагаючи своїм дітям, я наче собі допомагаю. Helping my children, I'm helping myself. Але коли ми допомагаємо тим, кого навіть ніколи не бачили. But when we help those whom we never seen. Але ми узнали, що в них є нужда, вони попали в скрут, вони попали в біду. But we found out that they are in the middle of trouble and they have a need. І ми відриваємо від себе, ми жертвуємо щедро. And we break off of ourselves and with joy we offer it. П'ятницю я здавав посилки. On Friday I was sending out shipping out packages. Якраз той час закінчувала оформляти одна середнього віку сестра. There was a middle-aged woman who was finishing completing the paperwork. Я її не знаю. I didn't know her. Вона здавала 22 посилки. She brought in 22 boxes. Я кажу: "У вас така велика родина?" And I said, "You have a such a great family?" Каже: "То в мене немає родини." He says, "I don't have a family in Ukraine." Кому ж ви висилаєте? Who are you sending this to? А от нужденним, яких знаю, бідним висилаю, невіруючим, яким слідкую. I'm sending to the poor and those who are in need, and I'm sending to those who are not believers yet, as a testimony. Скажіть, це дійсно жертва? That is a sacrifice. Далі п'яте. Fifth. Коли ми з вами віддаємо надлишки. When we ourselves give up things that we have too much of. Це жертва. It's a sacrifice. Ну, не повна жертва. But it's not complete sacrifice. Наприклад, наш час. Especially take, for example, our time. Коли ми жертвуємо не просто вільним час. Буває у нас, ну, нема що робити, ну, така обстановка, нема загруженості на роботі. When we sacrifice the time that we are not busy or that we have too much of, free time. Тоді ми йдемо вже на зібрання, тоді ми йдемо десь на молитву. Then we go to church, go to a prayer meeting. Але жертва дійсно є тоді. But a true sacrifice is when you. Коли навіть ми відмовляємося від десь від роботи для того, щоб піти на богослуження, піти на молитву, зробити добре діло. Reject things that will bring you gain in order to go to the prayer or do a good deed. Коли ми навіть втомлені, плоть наша говорить, то не піди, ти такий перевтомлений. When we are so tired and weak and our body says don't go, you are so tired. Але ми пересилюємо себе і все-таки йдемо, це жертва. But we overcome ourselves and we bring ourselves here. This is a sacrifice. Я знаю, що в цю п'ятницю одна сестра прийшла на співанку із зубною біллю. I know this Friday one sister came to the choir practice with a toothache. Це є жертва. That is a sacrifice. Господь оцінив жертву вдови, 2 лепти всього. Jesus valued a sacrifice of a widow. It was only 2 copper coins. Тому що вона віддала все, що мала. Because she offered all she had. Бог не завжди вимагає у нас віддати все. God does not require of us to give everything. Але віддати йому те, що може. But to give what we can. Дехто каже: "От піду на пенсію, тоді буду служити Богу, тоді буду ходити на зібрання, буду мати дуже багато часу." After when I retire, I'll have a lot of time, then I will attend church and I'll do some kind of ministry. Але я вам скажу, якщо це навіть станеться. But I'll tell you, even if this will happen. То це буде все ж таки жертва з вадою. This will be a sacrifice that is lame. Віддайте Богу свої кращі сили. Surrender, give to God your best health. Молоді роки. Your young years. Віддай йому свій кращий час. Give him your best time. Це буде жертва. This will be offering. Не буде повною жертвою, коли ми робимо щось, щоб нас похвалили, щоб отримати вдячність від людей. The sacrifice will not be complete when we do something with intention to get praise for it.
Коли ми чекаємо вдячності від людей, when we are waiting for thanksgiving from people, це буде жертва з вадою. This is a lame sacrifice. Ви знаєте, коли ми зробимо комусь добро і нам подякують, це нам приємно. When we do something good to somebody and they thank us, it feels good for us. Але це не повинно бути мотивом наших жертв. But it does not have to be a motive for our sacrifice. Дивно чути від віруючого, я йому стільки добра зробив, він навіть мені не подякував. Often we hear from Christian people, I did so much good for this person and they never thanked me for it. Наче то його обманули, зруйнували його розрахунки на якийсь прибуток і віддачу. It was seems like he was deceived and he was waiting for some kind of gain out of it. Як важливо зрозуміти, що роблячи добро іншим, ми не повинні чекати вдячності. How important it is to understand when you do good for somebody else, we should not expect some kind of thanksgiving in return. Один брат, допомігши нужденному, так сказав. One brother who helped a person in need said these words. Дякую вам, що ви прийняли дар. I thank you for offering this sacrifice. І це дійсно вірно. And it is true. Знаєте, жертвуючи іншим, ми не повинні робити людей боржниками. To give to others, we should not put them in a position that they are supposed to repay back. Ми не купуємо людей. We're not buying people. А навпаки. On the opposite. Ми повинні це приймати з радістю, як можливість послужити безкорисно іншим. This was joy as ability or privilege to serve others. Ще одну річ я хочу все ж таки сказати. One more, I want to say this. Можливо, це не всім сподобається. Maybe not everybody going to like it. Є одна така тенденція. There is a tendency. Щось зробити, можливо, навіть добре зробити, якусь користь для церкви. To do something good, maybe even for the church. Але в час всецерковного богослуження. But do it at the time of the church service. Є люди, які організовують якісь мітинги в цей час. There are people who are scheduling meetings at this time. Або якщо щось роблять, or if they do something, якусь підготовку, some kind of preparation, то в той час, коли йде зібрання. They do it in the middle of the service. І не заставиш, не хочеться і заперечувати. And it's difficult to forbid it. Здається, ну добре ж діло роблять. They're doing a good deed. Це є жертва. It's a sacrifice. Але жертва з вадою. But it's a lame sacrifice. Є, звичайно, виключення. There are exclusions. Коли церковною постановою у нас проводяться уроки недільної школи. When there is by the church authority, there are Sunday school classes. У нас немає іншого виходу. There is no other way. І вчителі, вони навіть змушені жертвувати. And the teachers, they made to make this sacrifice. І скільки років багато хто жертвував ранковим богослуженням, де їм хотілося там бути. And so many of these teachers, they sacrificed the morning service, where they really wanted to be. Тому, друзі дорогі, so, dear friends, давайте будемо викроювати наш час в інші моменти, в інші часи. Це буде справжня жертва. Find our time somewhere in other times than in church services, then it will be a true sacrifice. Важливо є також розуміти, чому ми жертвуємо, які мотиви наших жертв. It's important to understand why we offer and what is the motive of our sacrifice. Іноді хтось каже, я жертвую для того, щоб отримати благословення. Sometimes one would say, I sacrificed in order to receive a blessing. Але це надто примітивно егоїстично. But this is a very selfish. Але ми жертвуємо цілком з інших мотивів. But we should offer sacrifice with a different motive. Основним мотивом наших жертв є наша любов до Господа. The main motive of our sacrifices is our love for our Lord. Ми любимо нашого Господа, він на першому місці в нашому житті. We love our Lord. He is in the first place of our life. Він є наш пріоритет. He is our priority. Ми вшановуємо нашого Господа, ми поклоняємося йому. We honor our Lord. We worship him. Ми віддаємо йому хвалу і вдячність з радістю. We give him thanksgiving with joy.
Господь складає основну частину нашого життя. The Lord is the greater part of our life. А для таких посвячених людей, як апостол Павло, все життя, він так і сказав, для мене життя Христос. And for such dedicated persons as Apostle Paul, it is whole life. He said himself, Christ is my life. Ми хочемо бути благодні Богу, хочемо, щоб він використовував для нас. We want to have a God as a deity, we want him to use us. І це є всередині в нас і в нашому єстві, and в нашому it серці. Should be inside of us, inside of our heart. Ми приймаємо участь в ділі Божому. We take part in the works of the Lord. Це наша задача. І це наша відповідальність. Our calling and our responsibility. І ми робимо це з радістю. And we must do this with joy. Ми вносимо свій внесок до будівництва церкви і спасіння людей. We bring our part into the salvation of people. Безумовно, що ми хочемо мати благословення від Бога. Without a question, we do want to receive blessing from хочемо, God. Хочемо, щоб нас Господь охороняв. We desire a God would protect us. Але ми це робимо не з принципу «я тобі, ти мені». But we're doing this not because it of a principle of «I'm doing this for you, now you owe me». А з принципу любові. But we do it with a principle of love. Любові до Господа і до ближніх. Love to God and those who are near us. Немає вже мене часу говорити про Авраама. Don't have much time to speak of Abraham. Про ту велику жертву, яку він був готовий принести. For this great sacrifice when he was ready to offer. Я думаю, що наступний раз я зможу продовжити цю тему. I'm thinking next time we'll continue on this subject. Це велика тема, про неї можна було б говорити і говорити. It's a huge subject, we can talk about it long time. Нехай Господь побудить нас до більшої жертвенності. May the Lord call us or ignite us for a bigger sacrifice. Бо він оцінює жертву. Because he is the one who values the sacrifice. Справжню жертву. A true sacrifice. Приклад Авраама це великий приклад жертовності. Example of Abraham, it is the greatest example of sacrifice. Я знаю, що серед вас є немало жертовних людей. I know that among us there are many sacrificial people. І я вам дякую від лиця церкви. And I'm thanking you from on behalf of the whole church. І пам'ятайте, що Господь оцінить це. Remember, God will value it. І благословить вас. And he will bless you. Не дивлячись, що ви робите не з цього мотиву. And not even he will not take even an account that you're doing it, you know, not with the blessing motive. Але Господь в боргу не лишається. But God never stands owing somebody something. Хай ім'я його буде благословенне. May his name be blessed. Amen. Прошу, група. Зараз ми другою ще заспіваємо один псалом. Після того у нас буде таке незаплановане дійство, не такий захід, але, знаєте, Дух Святий так, видно, покерував. У нас буде молитва над дітьми. Як мінімум дві пари сюди сьогодні вийдуть, дві сім'ї. Так вийшло, що сім'я Галюків, в них народилась дитинка, скільки, на Новий рік якраз, знаєте. І в зв'язку з тим, що тут знаходяться батьки їхні, дідусь і бабуся, єпіскоп наш Юрій Костянтинович Веремій, його дружина Галина, вони, батьки, їхні діти, захотіли, щоб звершити молитву над дітьми з участю їхнього діда-служителя. Тому зараз, співаючи загальним співом, давайте встанемо, ми знаємо цю пісню, і тоді я прошу сім'ю Бензерук, і хто ще побажає вийти сюди. Я предвкушаю
совершенство Твое не имеет границ. Я ценю каждый мир жизни с Тобой. Я прошу, сім'я Бензерук і ще хто, можливо, бажає, якщо хтось готовий і ви бажаєте, да, скільки там готовності потрібно? Що бажаєте, благословити, щоб церква благословила вашу дитинку, ви можете це зробити. Я прошу, Юрій Константинович, вийдіть, візьміть на руки свою внучку. І також пастор Андрій Петрович також послужить. Я читаю Євангеліє від Марка, 10 розділ, 13 вірша. Тоді поприносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них. Учні ж їм докоряли. А коли спостерігся Ісус, то обурився та й промовив до них: «Пустіть діток до мене приходити і не бороніть їм, бо таких царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той у нього не війде». І він їх пригорнув і поблагословив, на них руки поклавши. Ми знаємо, що в Старому Заповіті ізраїльтяни, віруючі люди, приносили своїх діток на посвячення Господу в храм. І в Новому Заповіті ми зустрічаємо ці приклади, де люди приносили і приводили своїх діток до Ісуса, щоб Він їх благословив. І церква, вона, слідуючи цьому доброму прикладу, і, напевно, відштовхуючись від того, що старозавітній народ посвячував дітей, і те, що Ісус благословляв, ми приносимо дітей перед Господнє лице для того, щоб їх благословила церква, щоб попросити для них благословення, Божої охорони на все їхнє життя. Це дуже важлива молитва. І тому батьки, майже всі батьки, хіба що за якимось виключенням, стараються вчасно принести своїх немовлят, своїх дітей, щоб Бог їх благословив. Іноді у нас, ми робимо це так на 3 місяці раз, іноді у нас тут 10-12 пар є, сьогодні менше, але слава Богу,
за цих діток. І тут ми читали, що батьки приносили дітей до Ісуса, щоб Він до них приторкнувся. Вони розуміли, що просто доторкання Ісуса до їх дітей, воно принесе їм благо, принесе їм добро. Вони знали, що від нього відходить якась особлива сила. Але Ісус не просто доторкнувся до них. Ісус, сказано, пригорнув їх. Пригорнув отак, як брат Юрій пригорнув свою внучку. Так що, батьки, пригортайте своїх дітей частіше до своїх грудей. Це прекрасно, це чудово. І Слово Боже також звертається до вас, батьки, і дає вам таке наставлення. Апостол Павло в листі до Ефесян в 6 розділі говорить: «А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в наставленні і остереженні Божому». Ваш обов'язок і ваша відповідальність – виховувати ваших дітей. Це вимагає пожертви, це вимагає зусиль, це вимагає терпіння, це вимагає мудрості. Все це вам дасть Бог, якщо ви будете старатись, якщо ви будете відчувати, постійно пам'ятати вашу відповідальність, яка повинна бути обумовлена вашою любов'ю до дітей. По-справжньому дітей любити, потрібно дійсно вболівати за них. Не просто, щоб вони були накормлені, не просто, щоб вони були задягнуті гарно і тому подібне, але думати про їх безсмертні душі з самого маленького часу. Перш всього молитися за них, а потім з материнським молоком вливати це все добре, святе через Боже Слово, через молитву. Хай Бог благословить вас, ваших дітей. Церква, давайте ми встанемо, давайте благословимо цих діточок і звершимо молитву. Молитва буде звершена також. Пастор Юрій Константинович помолиться за внучку, а потім помолиться брат Андрій Бойко за дитинку. Алекс, так звати? І також я вже в кінці попрошу благословіння разом з церквою. Давайте схилимо наші голови і будемо тихо молитися, потім ми піднімемо молитву. Юрій Константинович, прошу моліться. Боже наш, цей чудовий благословений день ти нам подарував цій церкві. Я ніколи не міг подумати, що саме тут, в Сполучених Штатах, у Рентоні, можемо разом з нашими діточками дякувати тобі за довгожданну народжену внучку Лізочку. Боже, ми дуже дякуємо тобі, що ти почув наші молитви. Ти почув молитви тата і мами, дідуся і бабусі, нашої родини. Ти почув молитву церкви. І дав нам такий подарочок на 31 грудня. Подяка тобі, Боже. Це твоя милість, це твоя благословіння. Я знаю, Боже, що є ще не одна сім'я, яка так молиться і очікує на такі подаруночки, Боже. Допоможи вірити далі, допоможи надіятися на Тебе, бо у Тебе є відповідь, у Тебе є благословіння і у Тебе є, Господи, підтримка для кожного, Боже. І зараз разом з церквою, разом з нашими діточками ми несемо до Тебе маленьку Лізочку і благаємо Тебе, Отче, во ім'я Ісуса. З самих перших років її життя нехай Дух Божий буде на ній, нехай охорона від Господа буде над ній, Боже. Нехай вона росте і гарненько розвивається. Дай мудрості батькам виховати її для тебе, щоб віра в Божа осилилася в її маленьке серце. І щоб коли вона виросте, вона ніколи не залишила Бога, не залишила віру, а була великим благословінням для багатьох людей, благословінням для батьків. Жила тобі на славу, Боже, а нам на радість. І тому благаємо тебе, від збудників хворіб охороняй. Від цього світу гріховного бережи. Благослови, Боже, і духовне життя, і працю, яку буде виконувати во ім'я Ісуса. Коли почне розуміти, щоб вона обрала тільки Тебе, Боже, ми просимо Тебе, Боже, нехай милість і ласка буде над нею. Благослови Назара і Юлю.
щоб вони були добрим прикладом, як вірити, любити, як поклонятися Богу, як жертвувати для Бога. Благослови, щоб і словом, і ділом вони могли навчати своїх діточок жити для Тебе, Тебе прославляти і Тобі поклонятися. Ще раз дякую за цю церкву, за брата Степана Сергійовича, за всіх братів і сестер, за цю підтримку, Боже. Благослови його, здай сторицею. Прославний будь навіки. Амінь. Отець Небесний, ми в цей час стоїмо перед лицем Твоїм. Ми в домі Твоїм, ми дякуємо Тобі за це. Коли ми приходимо в дім Твій, Господі, ми приближаємося до Тебе. Ми нуждаємося в Твоїх благословіннях. І сьогодні ми стоїмо в особливій молитві разом з батьками. Вони прийшли перед лице Твоє, щоб цей дар, який Ти їм дарував, Господі, Ти благословив своєю батьківською рукою. Ми не знаємо долі цього хлопчика, цієї дівчинки, але ми знаємо, коли Ти візьмеш свої обійми, Ти проведеш їх, Господі, через різні обставини життя. Тільки тримай міцно в своїх руках, Господі, нехай вони виростають для слави Твоєї, на радість батькам, Господі, і Твої благословіння, благословіння неба, нехай їх супроводжують на протязі їхнього життя. Благослови батьків, благослови, Господі, їх наставлення для дітей, благослови, Господі, цих діточок, і нехай милість Твоя не відійде від їхніх домів. Без Тебе, Господі, ми нічого не можемо робити, тому я віддаю цих дітей, Господі, разом з народом Твоїм, разом з батьками, разом з церквою, в руки Твої. Бережи, тримай, хорони. Ти є єдиний живий Бог, на якого наша надія і уповання. Тобі хай буде слава. Амінь. Церкво, брати, сестри, давайте ще піднімемо голос молитви. Благословимо, помолимося за цих дітей. Помолимося, церкво. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя. Отець наш Небесний, ми стоїмо на цьому місці в домі молитви Твоїй присутності. Ми несемо на руках цієї молитви цих діточок, які сьогодні принесли батьки для посвячення, для молитви і благословіння. І наша молитва, молитва церкви. Благослови цих дітей, благослови їх. Благослови цю крихітну лізочку, благослови її, Господь Боже. Нехай вона росте здоровою, розвивається, Господь, для слави Твоєї. Благослови, Господь Боже, і маленького Алекса Бензерук. Благослови його. Благослови цих дітей, хай Твоя охорона буде над ними скрізь всюди. Бережи їх від хвороб, бережи їх від усякого каліцтва, від усякоїх травм. Бережи їх, Господь, від всякого недоброго впливу, від впливу цього світа, від всякого демонічного впливу. Хай Твоя охорона буде над ними скрізь всюди, щоб вони, Господь, пізнавали Тебе, пізнавали з малих літ, щоб вони ніколи не пізнали, що таке гріх, щоб вони не пізнали цих низин сатанинських, щоб вони не пізнали, Господь Боже Ісус, Боже, життя в цьому світі, а з дитинства посвятили своє життя для Тебе. Благослови їх. Особливо прошу також благослови батьків. Дай їм мудрості, дай їм сили, дай їм відповідальності і дай їм, Господь Боже Ісус, Боже, дійсно терпіння для того, щоб вони виховували дітей, вкладаючи в них все, що тільки можна, жертвуючи ради дітей багато чим. Твої руки святі їх поручаємо, хай ті сім'ї будуть благословені, все їхнє життя, а тобі за все хвала, честь, поклоніння, великий вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми вас поздравляємо, батьки, з вашими немовлятами, хай Бог вас благословить, хай вони ростуть на славу Божу. Зараз, брати і сестри, ми будемо мати ще служіння. Те, про що я вже трохи говорив сьогодні. Служіння нашими фінансами. Я прошу, група, ви виходьте вже, ми будемо співати і будемо в час цього співу звершати ці добровільні пожертвування, будемо віддавати Господу те, що йому належить. Будемо жертвувати щедро, хай Бог благословить.
вирішати. Чи вір високий такий, що він не міг збігати? Немає бурі вітрів, щоб не вгамувати. Немає смутку і журби, що Бог не міг тішати. Як поніс на плеча тягар цілого світу, тягар твій, мій брате і сестра, він понесе. Як поніс на плеча тягар цілого світу, тягар твій, мій брате і сестра, він понесе. Немає хвороби в житті, що Бог не міг зцілити. Чи болю такого й біди, що Бог не міг змінити. Коли тягар твоєї душі почне так зійти. Звернися до Бога і він, він може зміцнити. Тягар цілого світу, тягар твій, мій брате і сестро, він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате і сестро, він понесе. Славу все творіння, всі
серці йому клоніться. Брати та сестри, слава Ісусу Христу! Дуже радий, що сьогодні можу бути з вами, насолоджуватися Божою присутністю, чути, як чудово співає хор, молодці хористи, хай Бог благословить, піаністи так само, хвала Ісусу, група, церква, життя йде, Господь присутній. Ви знаєте, коли церква потребує Бога, Він завжди приходить. Ісус Христос завжди приходить туди, де Його очікують, де до Нього моляться, де Його потребують. І найкращий час, коли ми можемо мати на землі, це час, коли ми по-особливому єднаємося з Ним. І Він чекає нас у цих служіннях, і Він хоче виливати свою благодать та ласку. Дякуємо за слово. Брат Степан Сергійович, ваш пастор, таку проповідь приготував. Ви знаєте, я так старався законспектувати дещо, і думаю,
Дуже добре слово, яке навчає нас бути просто успішними в житті. Хочу сказати, що Церква Христова, вона є і так успішна. Але коли ми прислуховуємося до Господа, до ведення, пізнаємо Його волю, що стосується особисто нашого життя, то Церква Господня, вона найуспішніша в світі. Чому? Тому що її будівничий Ісус Христос, і Він її поставив вище всякого уряду, влади та сили. І тому Господь хоче благословляти своїх людей. Неймовірне благословіння на землю прийшло через Ісуса до людей. Але Ісус піднявся на небеса і сьогодні сидить по правиці Отця. І це неймовірне благословіння для людей нашої землі приходить тепер через Його церкву, бо вона є все і во всьому. Господь її наповняє. Хвала Ісусу! Я би хотів, щоб ми завжди з такої точки зору дивилися на себе, як співнаслідника Божої благодаті, як співпрацівника на Божій ниві, як члена церкви Господа Ісуса Христа, пам'ятати, де ми посаджені через велику Божу милість і через Його благодать. Світ сьогодні очікує від церкви, особливо від народжених згори, від тим, кому відкрита Божа істина. Світ очікує багато праці, духовної праці. Навіть деколи і не розуміють люди, що вони можуть мати, але Господь побуджує своїх Божих дітей і показує нам, що ми маємо робити, як ми маємо жити, як ми маємо жертвувати, щоб наша жертва була угодна Богу. Це чудово. Як би хотілося робити все правильно. Можемо сказати амінь, браття, сестри. І нас навчає Господь Ісус, і ми вдячні Йому. Хочу звернути нашу увагу на об'явлення святого Івана Богослова. У мене сьогодні проповідь така трошки буде інформаційно мотивуюча. Я хотів би дещо розказати про життя на Україні, деякі оцінки дати, які ми маємо в Україні, про Сполучені Штати, напевно, Америка, про Україну, і разом заохотитися до великої Божої праці, до якої нас покликав Господь Ісус. Бо час, в якому ми живемо, по усьому видно, він дуже наближається до свого закінчення. Як би хотілося, щоб у цей короткий час, який ми маємо тут на землі, виконати не часткову, а повну Божу волю. Бо наш час на землі, брати та сестри, це є час від нашого дня народження, ми тримали на руках немовлят, і до смерті. Це наш час на землі. Можна сказати, це час від землі до неба, де ми маємо приготувати для себе вічність. І ніхто не попіклується про нас самих, так як ми попіклуємося про себе. Тому що Господь хоче, щоб людина обрала в своєму житті Бога, Його волю, небеса, вічне життя з Ним, а не муки, страждання, біль і всілякі переживання. Бог хоче, щоб людина була завжди з Богом. І це короткий час, де ми маємо визначити свою майбутню долю. При нашого народження час прийшов, коли ми помираємо, наш час пішов. І більше ніхто нічого і не зможе змінити після нашої смерті. Тому хай Бог допоможе нам дійсно бути в церкві, слухаючи Божі слова, пам'ятати, до чого Він нас покликав. Святий Іван Богослов, будучи на острові Патмос, за Боже Слово, він зустрівся там не з простим Ісусом, а з особливим Ісусом. Люди, котрі заслали його туди, думали, що там йому кінець, і більше послідовників вчення Ісуса Христа на цій землі не буде. Але там Господь зробив свою величезну роботу, яка стала великою пам'яткою для наступних поколінь і дійшла до нашого часу. Що відбулося там? Які величезні об'явлення Господь дав для народу землі, для Його церкви, особисто для кожного із нас. І ми дуже вдячні Господу за Його велику благодать і ласку. З першого розділу ми прочитаємо Слово Боже з 12-го вірша і нижче таке слово. «І я оглянувся, щоб побачити голос,
що говорив зо мною, і оглянувшись, я побачив 7 свічників золотих, а посеред 7 свічників, подібних до людського сина, одягненого в довгу одежу, підпересаного по грудям золотим поясом, а його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне, а ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його, немов шум великої води. І 7 зір він держав у правиці своїй, а з ус його меч обосічний виходив, а обличчя його, немов сонце, що світить у силі своїй. І коли я побачив його, то до ніг йому впав, немов мертвий, і поклав він на мене правицю свою, та й промовив мені: не лякайся, я перший і останній, і живий, і був я мертвий, і ось я живий на вічні віки, і маю ключі я від смерті і від аду. Отже, напиши, що ти бачив, і що є, і що має бути по цьому. Іван Богослов мав особливу зустріч на острові Патмос. Він у тій величі, у якій побачив Божого Сина, не впізнав його. І коли він побачив те, що ми прочитали, як описав апостол Павло, він не міг стояти перед ним. Він впав перед ним, немов мертвий. Що далі відбувалося? До нього підійшов той, хто був, той, хто є і хто гряде. І промовив до нього підбадьорюючі слова. І каже: я живий, я був мертвий, і ось я живий на віки вічні, і маю ключі я від смерті і аду. Отже, що зроби? Отже, напиши, що ти бачив, і що є, і що має бути по цьому. Брати та сестри, здається, яка історія Івана Богослова після острова Патмос, ми навіть до кінця її не знаємо, історики дещо говорять, але ми знаємо, яка би вона не була, сьогодні ми читаємо і маємо в своїх руках книгу об'явлення. Ми можемо перейнятися тим переживанням, яким перейнявся святий апостол Іван. Він побачив його величі, в славі, в силі. Він побачив його милучого, люблячого, милосердного, а разом із тим грізного суддю. І цей Ісус Христос, Бог Отець, Він нічого не хотів закрити від своїх людей на землі. Він хотів, щоб люди, жителі землі, знали, для чого вони на цій землі, від кого вони прийшли на цю землю, як вони мають проводити своє життя і де вони мають бути у своєму, у вічності після своєї смерті. І ви знаєте, це також розуміли апостоли, це розуміли учні Ісуса Христа. Вони, як ми сьогодні чули проповідь про жертовність, вони були особливо жертовними. І може нам деколи далеко до тої жертовності, яку мали апостоли, яку мав Ісус Христос. Але ці їхні слова, про які ми читаємо в Божому Слові, вони нас по-особливому мотивують, заохочують щось робити. Не просто так легковажно проводити свій час на цій землі. Апостол Павло в посланні до Колосян у першому розділі 28-м віршем пише наступне слово: «Його ми проповідуємо, нагадуючи кожній людині і навчаючи кожну людину усякої мудрості, щоб учинити кожну людину досконалою в Христі». Кому ж ви проповідуєте? Він каже, нагадуючи кожній людині, навчаючи кожну людину, здається, кожну, скільки багато людей на цій землі, як можна до кожної людини підійти, але має виконатися пророцтво, яке сказав Ісус Христос на початку своєї праці, впродовж своєї праці, що ця Євангелія Царства Божого буде проповідана на свідоцтво народам усім. І тому кожна людина на землі має можливість почути про велике Боже спасіння, про Божого Сина Ісуса Христа. І коли ми аналізуємо сьогоднішню ситуацію, яка є в наш 21 вік, враховуючи комунікації, враховуючи те, що сьогодні ми тут сидимо, слухаємо проповіді в вашому зібранні, а скільки багато в онлайн можуть подивитися, що відбувається в Рентоні, в церкві Благодать, навіть і в нас в Україні. Хто це придумав? Невже це від диявола така мудрість, що люди придумали таку сучасну технологію? Ні. Господь дає людині мудрість, але людина відповідальна
далі, як вона буде застосовувати ті винаходи в своєму житті, як вона буде користуватися тим багатством, блаженством і всім, що Бог дає. Для того, щоб тим користуватися правильно, людина має чути про Ісуса. А Ісус Христос сказав до Івана, що бачиш, напиши, не утаї нічого, відкрий людям Всесвіту, що має бути по цьому, що є про Божого Сина Ісуса. Апостоли в свій час, вони також проповідували, нагадували за свій період життя, який вони мали на землі, вони дуже багато зробили. І коли ми аналізуємо цих людей і дивимося на їхнє життя і посвячення, це говорить нам, що Господь нас також покликав у свій час. І Він нас, дорогі брати та сестри, покликав не для маленької якоїсь місії. Я хочу, щоб ми не возвеличуємо себе і не стаємо гордими людьми, коли ми так думаємо, але ми хочемо сказати, що Бог нас покликав до найбільшої місії у цілому світі. Працювати на спасіння безсмертної душі. Хочу, щоб ви сказали амінь. Веселіше, амінь. Бог покликав нас до цього, нам треба проголосити це. Чому? Вся робота дуже важлива у Всесвіті, президенти виконують, різні люди, великі організації є, дуже важлива робота. Але хочу сказати, вони працюють не на спасіння безсмертної душі, а Божа церква, народжені згори, Божі люди, вони продовжують місію, яку розпочав Ісус. Маючи свою прощальну мову з учнями, Ісус промовляє, що діла, які чиню я, і ви будете чинити, і більше від мене чинити, бо я йду до Отця. Ісус, та ти мертвого Лазаря воскресив. Ісус, ти одержимих звільняв, ти сліпим давав очі, ти голодних кормив, ти на морі бурю втихомірував. Як ми можемо більше робити за тебе? А Христос свої слова не кидає на вітер. Те, що Він обіцяє, Він то виконує. І коли ми сьогодні, в 21 столітті, дивимося на історію християнства, ми хочемо на весь голос сказати: Господь, слава Тобі! За те, що в моєму житті були люди, які привели мене до Бога, які колись мені проповідували про Боже спасіння, і сьогодні я є Божа дитина. Я думаю, що кожен із сидячих сьогодні в залі скаже: Боже, я дякую Тобі за мого тата, за мою маму, за церкву, за тих, кого я вперше зустрів у своєму житті, які мені відкрили очі на Боже спасіння, на Ісуса Христа, на велику Божу любов. Я собі жив і цього не знав. А сьогодні я це знаю, я це розумію, і я знаю, що моє життя на небесах, звідки я очікую свого Ісуса. Слава Богу за це! Але, дорога церква, період наш сьогодні, ми не можемо бути осторонь, як буде далі. Ми відповідальні за наше покоління, в якому ми живемо, за цей коротенький відрізок часу нашого життя, як пар, які являються на цю землю. Бог дав нам активний час життя і служіння. І Він чекає від нас, так як ми сьогодні хотіли, не з примусу, а добровільного посвячення для Господа. І я хочу сказати, якщо б цього добровільного посвячення для Господа не мали наші попередники, брати та сестри, в минулих поколіннях, ми би не сиділи сьогодні у цьому залі. Це їхня заслуга, це їхня молитва і результат того спасення душі у сьогодні у церквах Божих. Алілуя Ісусу! Це Божа благодать, не сиділи. І сьогодні я вдячний Богу, що церква в Рентоні даремно не сидить. Вона своїм життям, своїм відвідуванням церкви, своєю проповіддю Євангелію, своїм добрим ділом, усякою справою проголошує світу, що є Ісус, є віра в Бога, є спасіння безсмертної душі. До Бога потрібно йти. Хвала Ісусу! Але ми, як навчені Ісусом Христом, говоримо, скільки би ми не зробили, що би ми не зробили, ми говоримо, ми нікчемні раби, і робимо те, що маємо робити. Хочеться досягнути нових вершин, хочеться підняти все більше і більше, і ще краще попрацювати для слави нашого Господа Ісуса. Ви думаєте, ми в Україні не переживали, що відбувається в Сполучених Штатах, коли ви чекали нового президента? Ми за це переживали, ми навіть молилися. Ми хотіли, щоб якісь, знаєте, ми хотіли не якісь, а просто євангельські цінності, які колись мала Америка і їми цінувала, надалі цінувалися на рівні влади, президента.
ваших конгресів всяких, конгресменів, усіх людей, які мають можливість десь мати доступ до вищої влади. Ми переживали, ми молилися за це. І ви знаєте, напевно, коли відбувалася ця урочистість, інаугурація президента, спостерігав за цей весь світ, і, напевно, спостерігала Церква Божа. Я не знаю, як ви в Америці, але українці спостерігали і переживали. Якийсь трошки такий інтересний момент, знаєте, ми в Україні переживаємо, щоб добре було в Америці. Бо як добре буде в Америці, нашим людям буде добре, то й нам в Україні погано, правда, браття, сестри? Ми це відчуваємо, переживаємо. І так само американці, які живуть, наші браття, сестри, які виїхали сюди не просто так, я думаю, тут просто є Божа воля на це, переживають, щоб в Україні було добре. Ми молимося, переживаємо. І коли, знаєте, аналізуємо, є деякі висновки. І ось, наприклад, дуже цікаво і знаково те, що коли йшов на таку велику інаугурацію теперішній ваш президент, він пішов вперше в Євангельську церкву помолитися до Бога. Що це означає? Це означає, що чоловік віддає Богу славу належну. Це дуже важливо. Порахували, скільки було молитов звершено під час цієї інаугурації, таке слово є, що найбільша кількість люди молилися, якось так повели ту інаугурацію, що молилися до Бога. А знаєте, що означає молитва до Бога або відвідати церкву? Це означає, що люди визнають авторитет Бога над собою. А коли люди визнають авторитет Бога над собою, як ви думаєте, Бог буде прислуховуватися до тих людей? Буде. Нам на кожний день треба мудрість від Бога. На кожний день нашим президентам треба мудрість від Бога. І тому церква молиться до Бога. І розумієте, якщо подивитися на минулу ситуацію, яка була в країні вашій, і на тепер ми хочемо сказати, Боже, подяка тобі. Ми бачимо, що ти чуєш молитву і відповідаєш на цю молитву. Можемо сказати, слава Богу, браття, сестри. Ми маємо сподівання на те, що буде на краще. Чому? Тому що Трамп на інаугурацію приніс свою Біблію, яку йому подарила його мама, коли він ходив в недільну школу. Ви знаєте, ну знаково поклав руку на Біблію одну і другу руку поклав, яка належала Аврааму Лінкольну, молився, ну говорив, обіцяв країні. Визнає авторитет Бога, Біблії. І коли людина це визнає, то слава Господу, будемо молитися, щоб на словах і те, що ми бачили тоді, і на ділі було впроваджено, і деякі закони, які, ви знаєте, вже почали прийніматися. І я маю можливість бути тут декілька неділь, я спостерігаю на це все, і я дякую Господу. Виконувався псалом, молитва до Бога під час інаугурації, це також великий знак. Плюс в Вашингтоні, де відбувалася урочистість, де там зібралися євангельські пастори, молилися під час усієї інаугурації, щоб Божа охорона була, бо якісь небезпеку обіцяли. Молилися, визнавали, як Бог захистить наш край, значить буде захищений наш край. Хвала Ісусу! Віце-президент Майк Пенс, щирий євангельський християнин, під час інаугурації положив руку на Біблію колишнього президента Рональда Рейгана. І цікаво, що Біблія була відкрита на сторінках книги, 2 Хронік 7:14 написано: «І упокоряться люди мої, що над ним кличуть ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуться зо злих своїх доріг, то я вислухаю з небес, і прощу їхній гріх, і вилікую їхній край». Що це означає? Це означає, що треба не словами, а ділами і серцем повернутися до святого і вічного Бога, який хоче помилувати землю, який хоче спасати людей, який хоче благословляти людей, які хоче приготувати людей до вічності з тобою. Боже, допоможи нам, як Божа церква, стояти не осторонь, а стояти в виломі за діло Боже. Я вірю, там, де ми зможемо. Бог не хоче, щоб ми робили те, що ми не знаємо. Бог хоче, щоб ми робили те, що ми можемо, і те, що ми знаємо. Ми вдячні Богу за це. Як би хотілося, щоб саме повернені люди були і в Америці, і в Україні до євангельських принципів життя. Про це ми молимося. Якщо поглянемо маленьким поглядом на Україну, що в Україні сьогодні? Величезний контраст в Україні, браття, сестри. Війна на Сході – це абсолютне зло. Це те, що Бог проти війни. Бог
до всіх говорить. І коли ми читаємо перше писання Тимофія, апостол Павло пише: перш над усе я хочу, щоб ви звершали молитви за всіх людей, за царів, за тих, хто при владі, щоб проводити тихе і мирне життя у побожності. Тихе та мирне. Наш Бог є Бог миру. Навіть Ісус, розпочинаючи свою проповідь на горну, Він говорить: блаженні миротворці, вони будуть названі синами Богу. Наш Бог є не Бог війни, наш є Бог миру. Хвала за такого Бога. І Він хоче, щоб люди не верналися до Нього, і Він помилує край. Як добре, коли люди, знаєте, яким доручена велика праця в країнах, можуть звертати свою увагу на всемогутнього Бога. І тому сьогодні, коли ми дивимося на ці речі в Україні, там війна, там біда, там помирають люди. А в центрі України, у Верховній Раді, де по теж Божому передбаченню туди потрапили наші браття, які є сьогодні депутатами, вони не хочуть там просто проводити час марнотратно. Знаєте, є хороші моменти, є деякі недопрацювання, кожна людина здатна, щоб помилитися. Але це недавно наш єпископ України Михайло Степанович збирав усіх братів наших, яким якось вдалося працювати депутатами десь у районних, обласних, навіть у нашій Верховній Раді, для того, щоб помолитися, благословити, деяку дати настанову, щоб люди пам'ятали, що вони там не просто так, а Бог їм дав там місце, тому що має особливе призначення для них. Ми знаємо, що коли Ніневія потопала в гріхах і беззаконні, Бог послав туди Йону, Йона проповідував, і дійшло до царя, цар дав наказ, Ніневія посів молитві, і Бог помилував її. Слава Богу! І коли народ буде молитися, Бог помилує народ. І саме коли вони представили, згадали, що це ж юбілей 500 років реформації йде сьогодні. А що ж то за реформація? Хто про неї знає сьогодні, що відбулося у середньовіччя, 500 років тому назад? Ми вдячні Богу, що історія дещо зберегла. І ми, як євангельські християни, ми дивимося, що з тої історії є дуже добре, позитивне, яке можна сьогодні взяти і застосувати у наш час, в який ми живемо. Все ж таки, ми дивимося на європейський рівень життя, стосунки навіть між людьми, особливо в ті роки, був набагато кращий і вищий в плані економіки, в плані моральності, в плані ставлення до праці, в плані до чесності, до справедливості. Чому? Тому що тоді, коли усе ж таки побачили деякі люди, що навіть священники відійшли від істинного поклоніння Богу, не могли змиритися з тим і показали, що потрібно повернутися до Євангелії Ісуса Христа. І Мартін Лютер прибив тих 95 речень на цій Віттенберзькій церкві. Для чого він це зробив? Він хотів пояснити, визивав людей на діалог, хотів пояснити, що гріхи не можна продавати через якісь записочки. Не можна купити прощення собі гріхів. Не можна робити якоюсь святинею мощі святих. Не можна багато відступлення, тому що це є проти Божої волі. І він почав показувати біблійні істини, які були дуже важливими тоді. І можна сказати, таких 5 стовбів реформації, на які оперся тодішній світ. Тільки Писання може зробити людину щасливою, соло скриптура, тільки будувати своє життя. Навіть стосунки між людьми, ставлення до фізичної праці, ставлення один до одного, до сім'ї, до народження дітей, до школи, до виховання. Все потрібно, все базувати на Слові Божому. Якщо навіть будувати країну, створювати закони, потрібно черпати найбільший напрям законів, брати з Божого Слова. Від цього не можна відходити. Спасіння може отримати людина тільки вірою в Господа Бога. Спасається вона тільки благодаттю через велику Божу милість і Боже благословіння. І для нас Спаситель один є тільки Ісус Христос. І вся слава належить святому і вічному Богу, а не людям. І це пронеслося через середньовіччя. Немало було пролито тоді праведної крові тих Божих послідовників, які йшли за Господом.
Але минуло біля 100 років, як Бог почав благословляти Європу. І ми сьогодні, наші люди хочуть їхати в Європу. Наші люди хочуть на заробітки їхати в Сполучені Штати. Хочуть трошки інакший рівень життя. Так, для себе і для інших. Бо немало жертовних людей і багато благословіння. Я пригадую, коли розпався Радянський Союз, відкрилися кордони, і до нас прийшла гуманітарна допомога. Знаєте, що про нас говорили? Говорили, що ті євангелисти, вони зв'язані з усім світом. Проти них не йди, вони дуже сильні, їм не так нічого не зробиш. І ми дякуємо Богу, що Бог таке розуміння і понімання давав тим людям. Але що хочу сказати? Церква Божа, Божі люди, вони старалися простягнути руку допомоги. І Бог благословляв своїх людей. Чому їх так Бог піднімав там? І на сьогодні рівень життя набагато вищий. Тому що були близько з Богом. Зараз трошки трагедія, як в Сполучені Штати, в Америці. Починаються ігноруватися біблійні цінності. Але коли це представили для президента і показали, що це було у середньовіччі, як піднялася реформація, і сам президент побачив, як євангельська протестантська церква, особливо в останні роки, вклала свій вклад у допомогу для України, він підписує указ, щоб на найвищому державному рівні прослідкувати оцю реформацію. Коли браття приготували пропозицію і принесли йому на стіл, сказали, якщо процентів 20 він підпише, ми будемо дуже задоволені. Він підписав всю пропозицію. І ви представляєте, який указ создається? Указ создається, щоб святкування реформації спрямовані на підвищення рівня духовності та освіченості народу. І він дав наказ, щоб усі держслужбовці, розпочинаючи від Києва, обласні, районні, міські і сільські ради сприяли церкві християн, вірі євангельським християнам проводити різноманітні, наймасштабніші заходи в Україні. Скажемо слава Богу! Є унікальна можливість використати гарно час. Про що ми говоримо, коли говоримо про реформацію, браття, сестри? Ми говоримо про найголовнішого реформатора. Божого Сина Ісуса Христа, який прийшов з небес на землю і побачив людей, змучених, знедолених, обтяганих в гріхах, в беззаконні. І він сказав до них, прийдіть до мене всі знеможені, обтяжені, я заспокою вас. Якби не Ісус Христос, ніяка людина своєю реформацією не була б успішна. Успішна реформація тільки з головним реформатором, Божим Сином Ісусом Христом. Хвала Йому! І тому реформація – це повернення до Бога, це повернення до втраченої форми, це повернення до втраченого раю, де був Адам і Єва. Ісус повертає людям втрачений рай, царство Боже, яке є праведність, мир і радість у Дусі Святому. І сьогодні в Україні, з вищої трибуни країни, йде указ – організуйте, проведіть. До кінця 2016 року нас просто як врозплох застали. Дайте, будь ласка, вашу пропозицію, вашу програму, як ви плануєте проводити святкування у 2017 році, щоб обласні, районні, міські, сільські ради поставили вас графік і дали вам можливість. Безплатно будинки культури, драмтеатри, стадіони. Ви знаєте, в Луцьку взагалі феномен на Волині. Губернатор Волині покликав близнюка Михайла, нашого єпископа, і каже: Михайло, 2017 рік – це рік реформації. У центрі нашого міста Луцьк ми даємо вам цілий кабінет, дає 4 столи, 4 комп'ютера, садовіть 4 людини туди, ми їм даємо зарплату на цілий 2017 рік, і по Волині організовуйте святкування реформації. Скажіть, будь ласка, хто це міг зробити, а? Скажемо слава Богу! Вже нас підганяють прийти з проповіддю Євангелія. Люди спиваються. Війна. Ви знаєте, оце, як казав контраст. На сході війна. В центрі і по всій Україні піднімається Євангелія Ісуса Христа. Проповідь Євангелії має лунати в силі Святого Духа. Ми дякуємо Богу. Це, ви знаєте, ми не знали, як відповідь прийде на наші молитви. Ми не знали, з якої сторони прийде Божа благодать. Як поведе справа? Бог робить так, як ти не очікуєш. Бог знає, як благословляти людей. Бог знає, як піднімати людей. Бог знає, як прийти пробудження в наші країни. Хвала Ісусу!
Думали про вашого навіть президента, який там поганий, добрий, які такі. А коли ми ці ознаки подивилися, думали, ну все ж таки людина якось шукає Бога. Значить, є якась надія на те, що одну із успішних країн світу Господь хоче підняти і через неї благословити всі країни. Ми не знаємо як, але приходить відповідь на наші молитви, церква, хвала Ісусу! Хай Бог благословить і допоможе нам не стояти осторонь, а сміливо йти і працювати в ім'я Ісуса Христа. І тому я хочу вас запросити до Івано-Франківська, взагалі на Україну. Хочу запросити на 2017 рік. Будь-який час ви зайдете на сайт, напишете «Реформація 500», «Р500», «Україна». Ви зайдете на сайт, ви прочитаєте там пропозиції, програму, хто, де, що і як робить. Величезний захід, десь у вересні буде 100 тисяч іванських християн, має зібратися величезна потужна церква, потужне цілий день святкування, показати усьому світі, що є потужна євангельська церква, яка вірить у Бога і через яку Бог змінює людей і світ. Хвала Ісусу! Бог сильний благословити своїх людей. І тому, дорога церква, хай Бог допоможе нам пам'ятати про ці речі, слідувати за Господом, поклонятися Йому і прославляти Його святе та дивне ім'я. І тому сьогодні, маючи таку нагоду, хочу просто ще раз вам сказати, хай Бог благословить, ми хочемо участвувати в різноманітних заходах і допомагати нужденним. І закликати на зустрічі в університетах, у школах. Оце я був тут, мені прислали, будь ласка, брат Юрій, нам треба люди, нам треба провести навчання, щоб вони йшли в школи і викладали людям історію реформації. Але знаєте, коли дали вже нашим братам волю, то вони вже починають думати, що ще можна зробити, яким чином заохотити треба, щоб люди вивчали про реформацію. Колишня радянська система, Союз закрили від нас те, комунізм загніваючий, капіталізм загніваючий, комунізм просвітаючий, і ніхто нічого не знав, в темряві люди сиділи. Але сьогодні трошки це все розвіялося, і сьогодні дали таку пропозицію. Готується цілий автобус, щоб повезти людей, може не один, з України на місця реформації. Де, що, в якій церкві, але утворюють конкурс в обласних центрах, в республіці. Хто найкраще дасть відповіді на цих конкурсах і виграє білет, він зможе поїхати і подивитися ці місця безплатно. Заохочуємо людей, коли люди будуть вивчати, досліджувати, читати, а тим більше ще Боже Слово, Бог прийде своїм просвітленням. Ми хочемо це, молимося, і я вірю, що Бог благословить. Навіть наші браття на Буковині зробили таку річ, вони зацікавили дітей в школі читати Євангелію. Знаєте, яким способом? Пообіцяли, що їм куплять, 8 десь приблизно 10 чоловікам куплять білет до Ізраїля безплатно, але хто найкраще буде знати Євангелію і дасть відповідь на запитання, то деякі учні учать на пам'ять святу Євангелію. І те, щоб, ви розумієте, те, щоб поїхати 8-10 чоловік, знаєте, де вони зможуть те, то 3 тисячі учнів почали читати Євангелію. Скажіть, слава Богу! Вчителі приходять, кажуть, а ми можемо почитати так само, вивчити Євангелію і поучаствувати в конкурсі, щоб в Ізраїль поїхати? Та чого, будь ласка! І зараз там є Барбека Василь, такий, може ви знаєте, він цим запалився, горить, дзвонить до мене кожен день. Брат Юра, давай щось будемо робити, білети купляти. Браті і сестри, я хочу, ви знаєте, коли люди будуть читати Боже Слово, прийде відповідь від Бога, прийде роз'яснення, прийде відкриття, бо віра від слухання Божого Слова. Хвала Ісусу. Разом з тим, брати та сестри, що хочу сказати? Продовжуємо у нас роботу в області, організуємо ці заходи, відкриваємо нові церкви. Ще в нас програма є, ми хочемо як можна більше відкрити церков, використовуючи такий гарний час. І тому місіонерська підтримка дуже добре. Також працюємо з дітьми-сиротами. Діти повиростали вже 13 років більше, як наш центр опіки дитина. Хлопці одружуються. Треба їм допомогти десь жити, якусь придбати квартиру. Ми в Горищі, там в рідній оселі зробили такі деякі квартири, вже там наш один брат живе. 8 дітей прийняли водне хрещення. Через підняття рівня мінімальної зарплати піднялися у нас розходи по рідній оселі. І хотіли би, щоб ви поучаствували, трошки нам допомогли в цьому плані. Так само ви знаєте, що в Галичі ваша команда була, ми гарненько працювали. Там ми вже зробили 3 квартири, живе 2 сім'ї, прийняли 10 дітей. Сиріт.
І зараз ще одна сім'я приїжджає з Слов'янська, сходу України, диякон, має своїх 5 дітей, ще хоче 5 дітей усиновити. 3 квартири ми зробили, ще 3 не докінчили. Поруч там є на території дім молитви, який ми хочемо докінчити, бо вже люди їздять у Франківськ на зібрання. Як би хотілося, щоб там реставрація прийшла, щоб ми могли якомога швидше докінчити там дім молитви в Галичі, гарненькі, ви колись його бачили, ми вам показували. І тому рухаємося в такому плані. І я вірю, що Бог благословить і допоможе нам усім. Спільно ми можемо зробити багато справи в ім'я Ісуса Христа і для Його слави. І тому сфери, коротенько декілька тез скажу, і ми будемо молитися. Сфери, де ми хочемо проявити реформацію, це розділити світське та духовне. Апостол Павло сказав, до чужого ярма не впрягайтеся з невірними. Це дуже важливо. Сьогодні деколи межа ця стирається. Саме коли люди слухають Євангелію, ціль повернутися саме до того. Колись навчили, що священниками можуть бути тільки вибрані люди. Сьогодні ми знаємо у Писанні, що апостол Петро пише, ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої. Донести інформацію саме про те. Натхненість Божого Слова підтверджувати, розповідати про це, тому що усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докори, до виховання у праведності. Сьогодні деякі номінальні люди, навіть християни, не хочуть належний авторитет віддати Біблії, хочуть перерахувати її до якоїсь філософських книг. Але для того, щоб вони могли пережити цю натхненість Писання і Бога в своєму житті, їм про це треба сказати і трошки привідкрити очі, щоб вони побачили, що робиться сьогодні з християнством. Найбільша, можна сказати, віра в світі, яка нараховує більше як 2 мільярди 300 мільйонів людей сьогодні, і ріс є найбільше, збільшується, це церква християн вір євангельських. Хвала Ісусу! Це робить Господь, але багатьох закриті очі сьогодні на це. І тому хай би Бог допоміг нам, брати та сестри, щоб оця духовна реформація прийшла в життя кожної людини, прийшла в моє особисте життя, в ваше особисте життя. Ми мали святковий концерт у нас в драмтеатрі, ми запросили, там були євангельські різні конфесії, і запросили людей, я маю знайомого священника, запросив його, кажу, Йосафат Бойко, будь ласка, прийдіть, скажете привітання. І знаєте, в наш Франківщина – це греко-католицький край. І реформація, коли ми зібрали там в обласну раду і були там на цій зустрічі, і нам просто наші люди, які поважають цінність, сказали, будь ласка, дуже акуратно треба проводити оце святкування на Івано-Франківську, тому що ми тут в основному греко-католики. А я його кличу, кажу, слухайте, будь ласка, скажіть, ми сьогодні не наголошуємо на реформацію якоїсь там, когось, хтось прав, хтось не прав. По-перше, реформація прийшла в католицькій церкві. По-друге, реформація сьогодні потрібна кожній людині. Нам усім у будь-яких церквах і на будь-якому місці нам повертатися треба лицем до всемогутнього Бога. І тому нам треба про це розповісти людям. Прийдіть на нашу зустріч. Він прийшов, ми йому дали слово. Він таке гарне слово сказав. Каже, дорогі брати та сестри, ви знаєте, по чому впізнають, що ми є учні Ісуса Христа? Якщо ми будемо мати любов поміж собою. Ісус Христос – це абсолютна любов. І коли ми, каже, підемо з цієї землі, було б дуже добре, щоб люди про нас сказали, що ці люди були віруючі, і вони любили один одного. Є слова. Знаєте, і сьогодні ми дивимося на нашу, якщо у Франківську хтось буває, включіть 105.8 FM, почуйте, як проповідують католики. Натхнені проповіді йде. Деколи є ці відхилення, які ми знаємо, але в основному люди в поглядах змінилися. Хто це робить? Святий Бог. Хвала Ісусу. Ми вдячні Богу за телепрограму «Вірую». Дякую вам за вашу підтримку, брат Олег, у вас був. Телепрограма «Вірую» сьогодні допомагає нам дуже гарно євангелізувати людей. Вони вже навчені, вони дивляться, яка позиція церкви християн віри євангельської. Якщо колись боялися, сьогодні, якщо скажеш, а то ви з вірою, будь ласка, приходьте, заходьте, ми вас любимо, цінимо, поважаємо. Хто це зробив? Господь. Хвала святому вічному Богу. Дорога церква, нехай вас Бог рясно благословить. Ваше життя, служіння та працю. Нашому Богу слава навіки. Амінь. Схилим коліна, помолимося. Алелуя. Алелуя. Молитви наші, молитви вдячності, молитви поклоняння. Ми поклоняємося, ми величаємо тебе, ми возвеличуємо твоє диво, твоє дивне ім'я. Достойне слави, достойне хвали.
Отець Небесний, єдиному Боже, дорогий, Боже, праведний, Боже, великий, Боже, святий, яви свою милість сьогодні над нами. Даруй нам, Господи, благодать, даруй нам, Господи, благодать, бачити, Господи, Боже, оціни, за який час ми живемо. Боже Ісус, щоб нам виконати Твого, щоб оціни ти справедливість, щоб ми говорили Аллилуйя, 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 ми поширювати Твоє царство, Твоє слово і спасіння, Аллилуйя, Аллилуйя, радики відема, Аравалині відема, слава, слава Тобі, Боже. О фарамоно лолоуде сенчірі бідолололоуде, алелуя, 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 Боже. Ми схиляємося перед Тобою в Церкві Божій. Ми дякуємо Тобі, що Ти любиш нас. Ми дякуємо Тобі, що Ти благословляєш нас. Ми дякуємо Тобі, що Ти ведеш і направляєш. Слава Тобі, хвала Тобі, Отець. Алелуя. Ти нас зробив царственним священством, народом святим, людом власності Господній. Слава Тобі, алелуя. Це не наші заслуги, це Твоя велика милість, це Твоя велика благодать та ласка. Слава Тобі, Боже. І наше життя, Господи, ми хочемо, щоб воно було Тобі до вподоби. Ми хочемо поклонятися в правді та істині. Ми хочемо величати Тебе завжди і славити Твоє ім'я, Боже. Я Тобі щиро дякую Тобі за церкву, яка є сьогодні. Дякую за благодать Твою, Боже. Дякую за те, що ми можемо разом жити, прославляти, поклонятися і величати Твоє ім'я, святе та дивне, Боже. Допоможи нам бачити свої покликання, допоможи перебувати в нього, бути активними, плідними во ім'я Ісуса Христа і для Твоєї слави. Боже, благослови помісну церкву, благослови пастора, благослови всіх помічників, просвітерів, служителів, веди в Дусі Святому, Боже, єднання духа, союз миру, благодать і ласка, любов та милість. Хай веде нас порозуміння і злагода во ім'я Ісуса. Нехай всякі задуми диявольські будуть розрушені во ім'я Ісуса проти Божої церкви. Нехай церква Божа росте і розвивається, і в ній прославляється Твоє святе та дивне ім'я, Боже. Ми просимо Тебе за Україну, ми дякуємо Тобі за неї. Разом з тим ми бачимо цей величезний контраст. Там війна, а там проповідь Євангелія. Але добро переможе зло, бо Господь абсолютне добро, хвала Тобі, Боже. І тому може далі продовжувати нашу молитовну сторожу. Допоможи проповідувати Євангелію. Відкрилися можливості для проповіді Євангелії. Ми Тобі щиро дякуємо за це і благаємо Тебе, Отче, во ім'я Ісуса. Дай нам не упустити цей час, а як може більше попрацювати во ім'я Твоє і для слави Твоєї, Боже. Ти є наша надія, Ти є наше уповання, Ти є наш захист. Благослови Сполучені Штати, благослови теперішнього президента, благослови його наміри, Боже. Нехай вони будуть спрямовані на Божу волю. Хай він чує Твій голос, хай він рахується з Твоїм об'явленням. Боже, дай любов до Божого Слова і, Господи, щоб все якнайкраще було во ім'я Ісуса Христа і для слави Твоєї. Ми, як церква, стоїмо сьогодні в пролом за діло Боже, за наші держави. Молимося до Тебе і хочемо, щоб Ти виявляв свою благодать та ласку, щоб народ Божий і весь народ жив, добрів, злагодів, в мирі, поклонялися Тобі, служили Тобі і лицем повернулися до Тебе. І ця реформа прийшла в серці кожного, щоб ми були новим творінням в Ісусі Христі. Тобі за все подяка, хвала і честь, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Що є на Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний, дай нам на сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуванцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава по віки. Амінь. Брати та сестри, дорога церква, сьогодні в нас є унікальна можливість бути учасниками великому ділі, великій праці Божій. Думаю, можливо, хтось і поїде, особисто зможе приймати участь. Але небагато, я думаю, таких буде. Все ж таки ми можемо навіть сьогодні вже бути учасниками, якщо ми пожертвуємо від серця. Вас не треба переконувати.
Давайте сядьте, будь ласка, я просив би не виходити. Вас не потрібно переконувати, ви чули ці свідоцтва. Я хочу просто сказати, що те, що ми зберемо, ці кошти, вони будуть передані для цього діла, для цієї праці. Хай вас Бог благословить. Ми будемо продовжувати. Я прошу ашерів послужити. Ви готуйте, жертвуйте і разом слухайте про нашу інформацію, наше вечірнє зібрання буде, як завжди, в 6-й годині. У нас будуть служити підлітки, підліткове служіння. Ну так вийшло, що ще буде якась частина різдвяної програми, різдвяної тематики. Більше місяця ми святкуємо. От добре в Америці. Я думаю, це не гріх, це нормально. Якщо поспівають і різдвяних пісень трошки, і буде служити. І в нас буде гість, буде проповідник, пастор-євангелист Ігор Багіров із Кливленда. Він з єврейського народу працює серед людей по національності євреїв. Також пам'ятаємо, що ввечері у нас недільна школа. Стараємося доставляти наших дітей, вже як через якусь причину, хто дійсно не може, ви можете, хтось рідні можуть також підвести. Це і важливо думати нам про наших дітей, про їх науку, про їх підготовку. В середу наше зібрання в 7-й годині, і у нас буде гість, пастор Микола Климчук із Луцька. Чули таку, правда? І в неділю, 5-го, не 4-го, а 5-го лютого, у нас зранку буде служіння вечері Господньої. Ми готуємось до цього. В п'ятницю у нас піст і молитва. Пам'ятаємо і важливість служіння по п'ятницям. Ми не можемо його назвати все церковним, так як в той час і інші заходи. Просто хто вільний від інших якихось міроприємств, ми можемо не 30-40 людей, а ми можемо 100 людей приходити, якби тільки у нас бажання було і по свята. В цей вівторок у нас також відбудеться церковна рада. Минулий четвертого було просто бесіда служителів по праці на дільницях, по праці на осередках і в групах. А так ми будемо підготовку мати церковної ради до нашого членського. Членський у нас відбудеться 19 лютого. Так якраз рік пройде і від минулого. Ще хочу таку пропозицію, таку просьбу. Ми сьогодні вже чули про жертовність нашу, про нашу працю на місії. Наш брат Руслан Романюк. Ви знаєте його, Бог йому поклав на серце працювати в допомозі сиротам, він сам ріс як сирота, і він співпрацює з Україною, і тут ви, скооперуючи з вами, ви допомагаєте, благословляєте фінансами, більше одягом, продуктами. І там є така потреба відправити контейнер. Він зібрав 200 ящиків, 200 коробок, але для того, щоб контейнер загрузити, треба 400 хоча би 400. А краще, щоб було 500. Це продукти, одяг. Це все йде на сирітські будинки для потреб бідних людей і перестарілих. Тому мені брат Сергій, вони там говорили з Русланом, дав таку пропозицію, я її підтримую. Цей тиждень, я думаю, це не малий час, до неділі. Кожна сім'я нехай приготує одну пачку, одну коробку. Що вам на серце покладеться? Ну, звичайно, ви ж не будете непотрібні зовсім геть-геть негідні речі давати. Продукти дуже важливо. Потім щось з одежі, щось знайдете в себе, щось купите. Хто по можливості, скільки зможете? Будь ласка, постарайтеся. Знаєте, ми трохи буваємо недовольні, бо тут нас, знаєте, закидають тими пачками, посилками, пройти не можна. Ну, ми вже потерпимо, цей не в суботу прийдіть, допоможіть, для того, щоб ми могли впорядкувати. Можливо, тут десь знайдемо місце, щоб ми
не були вже зовсім завалені дім молитви. Так що просимо, будь ласка. Чому так нагально? Тому що якщо не відправити вчасно, то потрібно буде платити штраф за контейнер. Хто в суботу міг би прийти, допомогти тут пакувати, порядковувати, будь ласка, прийдіть так на годину 11. Отакі оголошення. Зараз ми будемо мати молитву, помолимося за іменинників, помолимося за ці записки, за нужди. Пастор Михайло, будь ласка, прошу. Маєш оголошення? Так, ще брат Андрій має оголошення. Я прошу, будь ласка, це звертається до батьків, підлітків, щоб діти сьогодні прийшли на 5 годину сюди в церкву. Ми ще трошки перепетіру, бо у нас так трошки були зі співанками. І я звертаюся до тих батьків, у яких діти, може, останнім часом 2-3 неділі, 4 не ходили на співанки. Ми будемо співати ті пісні, які вони дуже добре знають всі. Так що, будь ласка, щоб всі-всі підлітки прийшли сьогодні на 5 годину в церкву. Дякую. Слава Богу, дорога церква. Скажемо ще раз, тут у мене є дві сторони. Написане тут приємне, а тут тривога. То почнемо з приємного. Ми вітаємо наших іменинників дорогих. Знаєте, зимові діти, ті, що народилися зимою в січні, кажуть, що вони мають більше благословення, бо вижили в ті часи, коли ми народилися в холоді, в самий міцний імунітет Бог благословив. Ну, і що ми зимові діти, я літній, а ви зимові, хто тут є. Народилися в самі холоди, в січні, на Україні, знаєте, самі морози. І Бог благословив вижити, не захворіти ні батькам, які, ні мамам, які носили, ні вам, які народилися. Батьки особливі зусилля прикладали, щоб обігріти, щоб холоду, сквозняка не було. Хай Бог благословив всіх в грудні, в січні, в лютому, хто родився, в самі холодні часи. Ми будемо дякувати Богу разом з вами. Ми вітаємо вас від церкви. Благословляємо вас, бажаємо духовного росту, міцного здоров'я і достатку в усьому, вам і вашим дітям. Хай Бог благословить. І ми сьогодні вітаємо церквою Ігор Большаков, Олександр Кондратюк, Євгенія Лобащук, Юлія Галюк, Володимир Ворожбицький, Давид Лук'янов, Олег Суховинський, Саманта Бобко, Людмила Здобиляк, кругла дата, вітаємо, Оля Левандовська, Максим Басистий, Давид Герасимчук. Хай Бог благословить вас, зимові діти. І помолимося, тривога є. Помолимося, як за самих себе, каже Писання. Будемо молитися, як за свою нужду. І Господь нас тоді почує і дасть відповідь. Церква Христова, молітесь за Анатолія Бабіца, щоб Господь явил милость і услышал мене. Благодарю за молитви. Брати та сестри, помоліться, будь ласка, за мою маму, вона знаходиться в госпіталі, щоб Господь явив свою милість до неї. Дякую, Юра Пілипчук. Дякую Богові і церкві за молитви, що можу бути в церкві. Горбачевська Софія. Слава Господу. Брати і сестри, дуже прошу помолитися за мого брата Колю, щоб Господь зняв тяжкі болі, укріпив його духовно і тілесно. Дякую, сестра Ліда. Дорога церква, помоліться за мого брата Альошу, він у лікарні, має приступ, хай Господь явить йому милість. Щиро дякую, сестра Валя. Давайте встанемо на наші ноги і подякуємо Господу за іменинників і попросимо за ці нужди, за хвороби. І може ще в когось є нужда, в когось є потреба, ви не сказали, то заявіть про себе. На Клівленд в дорогу, помолимось. Може, ще хтось має, ви дайте знати, ми будемо молитися. Подяка є, слава Богу. Ще? Господь бачив все, будемо молитися. Дорогий наш Господь, Отець Небесний, дякуємо тобі за милість твою, за благодать твою, дякуємо тобі за все, хвала тобі і слава. Дякуємо тобі за наших братів і сестер, яких ти дав прожити ще один рік. Господи, дякуємо тобі, що ти дав, Господи, милість твою, благодать, дав здоров'я і сили, благослови цих людей і даруй, Господи, милість твою їм і їхнім дітям, здоров'я і сил, рости і жити далі. Дякуємо тобі за все. Господи, ти бачиш ці нужди, ці записки, ми просимо тебе, благослови, Господь,
Благослови в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе, почуй нас, Боже, почуй, яви милість Твою і уздоров цих людей, які просять, які в госпіталях, які в лікарнях. Благослови, Господь, і яви Твою милість. Уздоров, Господь. Дякуємо Тобі з тими, хто дякуємо. Дякуємо, Господь, за це служіння, яке ми мали. Хай буде імені Твому слава. Наш дорогий Господь і Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь. Дорога церква, хочу подякувати вам за те, що ви прийняли наших діточок так гарно тут у вашій церкві, і друзі стали, і служать. Ми дякуємо Богу, що вони служили нас у Франківську. Скажу вам, що не так просто було їх відпустити сюди, лише вони вибрали приїхати сюди, були трошки в Клівленді, приїхали до вас, так що вони постараються бути чемними, любити вас, а ви їх, і нехай вас Бог рясно благословить. Ще раз дякую за ваші пожертвування, нехай Бог вам воздасть сторицею, і вітання від Івано-Франківська також, хай Бог благословить вам. Дякую. Миром Божим, вітайте недавно.